народного депутата Наталію Веселову. Добрий день. Веселова Наталя, народний депутат України. Я хочу зачепити таку проблему, як порушення виборчих прав близько 10% українців. Це стосується таких категорій населення, як внутрішньо переміщені особи та внутрішні трудові мігранти. В Україні зареєстровано офіційно 1,6 мільйона громадян України, які перемістилися із зони проведення війни на Донбасі та з окупованого Криму. Це внутрішньо переміщені особи. 1,6 мільйона населення – це близько 4% від цього населення України. Ще є така категорія українців, як внутрішні трудові мігранти. Це ті люди, які зареєстрували своє проживання в одному населеному пункті, а проживають та здійснюють трудову діяльність зовсім в інших куточках України. Це ті люди, які не покидали територію України, живуть в її межах, працюють в Україні, наповнюють бюджет України, але не живуть за місцем реєстрації. Офіційної статистики по таким громадянам немає, але по оцінкам Міжнародної міграційної служби таких людей близько 6% від усього населення України. Як внутрішньо переміщені особи, так і внутрішні трудові мігранти не мають права голосу на місцевих виборах. Вони не можуть обирати місцеву владу, яка розпоряджається тими податками, які вони сплачують до місцевих бюджетів. Також ці люди не можуть обирати мажоритарних депутатів до Верховної Ради України. Тобто люди позбавлені своїх виборчих прав. Я, як народний депутат України, неодноразово піднімала цю проблему. Я вносила свої пропозиції до законодавства України. Було близько 3 спроб внести таке право, надання права голосу на місцевих виборах та на виборах до Верховної Ради України при виборі мажоритарників до декількох законопроєктів. Останній законопроєкт під номером 6240 розроблений разом із громадським холдингом «Група впливу». Він зареєстрований, пройшов слухання у комітетах і готовий до розгляду у Верховній Раді. Але, на жаль, як і інші законопроекти, які стосуються захисту прав внутрішньо переміщених осіб, законопроект 6240 не потрапляє до Верховної Ради України і внутрішньо переміщені особи та внутрішні трудові мігранти не мають права голосу на виборах. Це дуже велика проблема для людей, які вважають себе громадянами України, які хочуть впливати на розвиток нашої країни, які є активними громадянами. Є декілька міфів, які стосуються внутрішньо переміщених осіб. По-перше, немає ніякої оцінки щодо електоральних настроїв внутрішньо переміщених осіб, тому традиційно вважають, що переселенці з Донбасу та Криму будуть голосувати за колишніх там членів партії регіонів, які зараз там називаються іншими назвами своєї партії. Але ці люди, які бачили війну, які бачили, хто приніс війну на Донбас і хто сприяв анексуванню Криму, ніколи в житті не проголосують за партію регіонів. Вони завжди будуть голосувати за демократичні сили. Але, на жаль, ті демократичні сили, які представлені в парламенті, не вбачають внутрішньо переміщених особах своїх виборців, тому не поспішають захищати їх права. Я хочу розвіяти ці міфи і хочу, щоб народні депутати України все ж таки повернулися обличчям до тих громадян, які вирішили покинути окуповані території, залишитись на території України, які продовжують вносити свій вклад в розвиток країни, які продовжують сплачувати податки до бюджету України, які є справжніми українцями, які працюють на розбудову нашої держави. І я прошу колег підтримати законопроект 6240, а керівництво Верховної Ради прошу внести цей законопроект у порядок денний. Дякую. Я вам дуже дякую за інформацію. Це був останній брифінг на сьогодні, а ми побачимось завтра.